Наша тема розважань буде дорогоцінна жертва Ісуса Христа. Дорогоцінна жертва Ісуса Христа. Дуже добре, коли ми носимо Біблії, дуже добре, коли ми відкриваємо Біблії, знаходимо і потім підходите і кажете, ти не звідти прочитав. І для себе запоминаєте. І так, дорогоцінна жертва Ісуса Христа, коли ми говоримо про смерть. Знаєте, це завжди якийсь трепет, це і страх, це і незрозумілі речі. Коли ми десь знаход... зустрічаємо смерть людини або говоримо, що автокатастрофа чи авіакатастрофа, і загинули люди, скажіть, як це зразу торкається наших сердець і душ, як це боляче, як це неприємно, як це по-особливому реагує кожна людина? Ніхто не відноситься до смерті просто так. А смерть Христа, як ми повинні до неї відноситися, про це ми сьогодні будемо говорити. І так, перше місце це перше післання апостола Петра, перший розділ з 18-го вірша. Знайоме нам місце, але воно має особливе величезне значення до сьогоднішнього нашого дня. І знайте, що не тлідним сріблом. Або золотом відкуплені ви були від гріховного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого акця, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений нам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив. Та дав славу йому, щоб була ваша віра й надія на Бога. Є чудове місце, яке також підтверджує смерть Ісуса Христа. Це Євреям 9.14. І цей вірш говорить так: скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків. Щоб служити нам Богові живому. Єфісянам 1:7. Маємо, ми маємо у Ньому в Ісусі Христі відкуплення кров'ю Його, прощення гріхів через багатство Його благодаті. Важко перелічити усі місця в Біблії, які описують смерть Ісуса Христа. Їх дуже багато, їх тисячі і в старому заповіті, і в новому заповіті. І ось прочитані місця Святого Письма говорять нам про наше викуплення і спасіння від гріха, але єдиним способом це смертю Ісуса Христа. Доктрина про викуплення грішного людства мене і вас, брати і сестри, і кожної людини відкриває нам неосяжну Божу любов. Любов, яку не може людина зрозуміти і вмістити. Яку Бог проявив до грішного людства, коли людина відійшла від Бога, згрішила. І тільки любов Агапе здатна на таку жертву це любов Ісуса Христа, це любов Божа. Ісус Христос вибрав смерть за нас, і Він прийшов, щоб нас спасти ціною Своєї смерті. Ціль спасіння нашого не могла бути досягнута іншим шляхом. Єдиний шлях був це смерть Божого Сина. Бог вибрав його, і він був єдиний і вірний, єдиний метод спасти людей. Ви знаєте, чому багато на цю доктрину нападки від людей, тому що люди багато задають питань і кажуть: невже всемогутній Бог не міг іншим шляхом спасти людей? І ви чули таких людей? І це несправедливо, щоб помирав Божий син. Но іншого шляху не було. Пам'ятаєте, в Едемському саду Бог сказав: не вкушай від цього дерева, бо в день, в який ти вкусиш, що смертю помреш. І коли за те, що людина відступила від Бога, Бог мав в точності виконати ось це слово, яке він і сказав. Тому потрібна була смерть. Бог вибрав. Ось цей вірний шлях, і немає іншого шляху спасти людей. Є обманщики, які кажуть, що спасти людей можна було іншим шляхом. І від цього відводять нас, людей. Знаєте, є часто дехто приходить в Дім Божий і каже: ой, попав у вас хліболамання, говорять про смерть, про кров, ну так неприємно. А скажіть: а приємніше говорити про гріх, який веде в вічний погибель, в вічний ад і в вічну смерть. Про це приємно говорити? Неприємно, але приємно говорити про Божу смерть, яка дає нам викуплення і спасіння. Біблія говорить, плата за гріх смерть, і хтось мав померти за гріх. І якби людина померла за свій гріх, якби ми померли за свій гріх, а нам потрібно було померти, скажіть, чи було б спасіння, чи ні? Ні, ми померли, б, ми отримали б ось те, що сказав Бог. Але так як за наші гріхи помер Божий Син, то ось тому-то і Бог Отець, прийнявши цю замінну жертву, приймає грішника відкупленим, прощеним. Є таке гарне слово, умілостів, у благання за наші гріхи. Тому, дякуючи викупленню, у благанню і умілостівленню, ось цьому особливому слову, вирішилася проблема гріха. Не було іншого способу спасти людей. Це єдиний вірний, да, дорога плата, але викуплення мало пройти через смерть. Перше Івана, я тільки один вір читаю. 2-2. Він, Ісус Христос, умили у благання за наші гріхи, і не тільки за наші, але і за гріхи всього світу. Шанс спастися є всім людям без виключення. Всім без виключення. Неправда, що Бог одних вибирає на спасіння, а інших не вибирає. Неправда. Воля Божа, щоб усі люди спаслись і досягнули пізнання істини. Так Бог полюбив світ, що віддав сина свого однородженого, щоб всякий, хто повірить, не загинув, але мав вічне життя. Для кожної людини є шанс, для кожної людини є вихід. Людина тільки повинна кричати: Я погибаю, я. Я достойний смерті Боже спаси. Ми знаємо Спержина Чарльз Спержин, король проповідників, досліджуючи Біблію і дорогу від створення світу до Голгофи, сказав: гріх і викуплення кров'ю це центральна тема Біблії. Гріх і викуплення кров'ю це центральна тема Біблії. Ось про що говорить Біблія. Ми знаємо старий заповідь, скільки було пролито крові за гріхи. Ми знаємо новий заповідь, пролиту кров Ісуса Христа. І це дійсно є так. Від буття до об'явлення ми бачимо, як гріх діє і викуплення кров'ю дає спасіння. Тому давайте поглянемо і задумаємося, що смерть Божого Сина Ісуса Христа дає нам. Смерть Христа перше вона була предсказана Богом. Ми прочитали, що перше, чим був створений світ, уже Бог мав план. Чому він мав план? Тому що він знав, що буде з людиною. Він знав, що станеться. Бог всесильний і всемогутній. Він всезнаючий. Тому е, ось ця це, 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 цей важливий такий пунктик. Смерть Ісуса Христа була присказана Богом. Ісая за 700 років пише, 53.8. «З краю живих він відірваний був за провини мого народу на смерть Його видано. Даниїл пише, 9 розділ з 26 вірша, як виповниться 62 сідмини, преданий буде смерті Христос. Представте собі, Даниїлу, Дух Святий, відкрив. Коли буде виданий на смерть Христос, і прямо було сказано, і, і це Даниїл записав, Захарія також за сотні років пише 13.7, «О меч, піднімися на пастиря мого і на ближнього мого, говорить Господь Саваоф, порази, порази пастиря і розсіються вівці. Сам Бог в своєму плані мав, мав ось цей день, коли буде, буде смерть. Великого Пастиря Ісуса Христа, Божого ахця. Про це предсказав сам Бог. Смерть Ісуса Христа не тільки була предсказана Богом, вона була призначена Богом. Бог призначив смерть. Ісаїя 53:10 но Господу було угодно, щоб убили Його, і Він придав Його мукам. Так Бог любить людей, що не жаліє сина, і призначає, призначений був Ісус Христос на смерть. Дії апостолів 2 розділ, 23 вірш. Того, що був виданий певною волею Божою та передбаченням Божим ви руками безбожників розіп'яли та вбили його. Ось так проповідує Петро, той, який був виданий певною волею Божою. Воля Божа була в цьому. Передбачення Боже було, Божий план був звершений. Люди не могли поступити по-іншому. Тому що Бог призначив смерть Христа за ради гріхів всіх людей. І третє, нам важливо знати, що смерть Ісуса Христа не тільки була предсказана Богом, не тільки була призначена Богом, вона була оприділена на саму страшну смерть, як смерть через розп'яття на Христі. Через розп'яття. Сама страшна смерть була в той час це розп'яття. Не було страшнішої смерті. Ви знаєте, муки Христа настільки були страшні і великі. Пам'ятаєте, чому сталася темрява по всьому світу, коли помирав Божий син? Знаєте, настільки його муки були страшні, що Бог сховав це від людей. Темрява настала, і люди не бачили вже останнього ось цих мук Христа, як Він, як йому важко доставалося, доставалося наше спасіння. І це було дійсно так. Матвій пише, 27:35. Розп'явши його, вони поділили одежі його, кинувши жереба. Марк пише, 15:24. Його розп'яли і поділили одежі, кинувши жереб. Лука, 23:33. А коли прибули на те місце, що зветься Череповище, розп'яли тут його та злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Розп'яли. Ось така була определена найтяжча смерть Божому Сину. Найтяжча смерть. На той час це була сама позорна смерть на Христі, бо розпинали самих страшних злочинців і Христа щоб ще більше понизити одного розбійника з одного боку, а іншого з іншого боку. Це було страшне приниження. На що тільки люди могли, знаєте, сообразити. На, на недобрі справи це зробити ще боляче Ісусу Христу. Уже більше болі, ніж люди принесли Божому Сину, ніж гріх людський приніс, ніхто не міг стільки принести. Це була проклята смерть. Біблія говорить, Галатам 3:13, Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Божий Син був проклятий Богом, Він отримав прокляття за наш гріх. І ця сама позорна і сама постидна смерть Ісуса Христа це все за нас. Так його принижували і так знущалися. Навіть такою позорною смертю найбільший позор поніс Христос. І все це за мене, все це за кожного з нас, за кожну людину, яка є в цьому світі. Бо всі принесли ці гріхи, були принесені там, на Голгофії Христос поніс наші гріхи, і там написано, їх знищив, прибив до Голговського Христа. В іншому місті написано, він кинув почину морську наші гріхи, якщо ми повірили, якщо ми прийняли його. Четверте, важливо нам знати, що смерть Христа була не тільки предсказана Богом, не тільки призначена Богом, смерть Христа не тільки була. Оприділена Богом, як смерть сама позорна через розп'яття, але вона була добровільна. Смерть Ісуса Христа була добровільна. Такої жертви ще ніколи ніхто не бачив і ніколи ніхто не приносив. Задайте, як б'ється серце тваринки, коли її хочуть зарізати. Да? Як воно відчуває, ось ця тваринка відчуває смерть. І коли. Мільйони тварин приносилися в жертву за гріхи в старому заповіті. Ні одна жертва не була добровільна. Ні одна жертва не була добровільна. Людина приносила в жертву тварину, і ця, і ця жертва не була добровільна. Всі ці заповітні жертви ніколи не були добровільні. І ніколи вони не прощали гріхи. Вони тільки покривали гріх людський. Але гріх людський простила жертва Ісуса Христа. Вона була єдина добровільна. Чому єдина добровільна? Бо Христос сказав Івана 10, 18: ніхто в мене життя моє не бере, але я сам від себе кладу Його, маю владу віддати Його і маю владу прийняти Його знову. А цю заповідь прийняв я від Отця Свого. Ось яка дорогоцінна жертва. Ось яка особлива жертва, бо вона була добровільна. Хто добровільно хоче постраждати за когось з людей? Чи є таке в нашому розумі, чи є в нашому серці коли? Ніколи. В Божого Сина було взадум. У Бога був задум, був план спасти людей. Добровільно, його ніхто не заставляв. Отець Небесний йому пропонував. А Він це прийняв, бо він був послушний Отцю до смерті і до смерті Хресної. Ось так слово Боже нам свідкує. Тому дуже важливо в Християнстві послушання. Дуже важливо в Християнстві виконання волі Божої. Дуже важливо бути підкореним ось цією любов'ю своєму небесному Отцю. І це не тільки для Христа потрібно було виконати волю Божу, для кожного віруючого дуже важливо, Господи, що ти хочеш від мене. Як я можу тобі догодити, як я можу виконати твою волю? Що Бог сьогодні від нас хоче? Багато щось Він від нас хоче. Він хоче, щоб ми його славили, щоб ми йому служили, щоб ми були в домі Божому, щоб ми молилися, щоб ми кликали грішників, щоб те, про що Він нам говорить, в Слові Божому, щоб ми виконували, Бог більше нічого від нас не хоче. Тому Він хоче, щоб ми це робили добровільно. Богу приємна всяка жертва. Всяке служіння добровільно. Коли нас тягнуть в хор, коли нас тягнуть на служіння, Богу такого не потрібно. Богу приємна жертва, добровільна. Все, що не робите, каже Христос, робіть як? Від душі, як для Господа, все, що зробимо, отримаємо від Нього нагороду. Він достойний слави і хвали. Він приніс саму дорогу жертву. Тому єдиному йому слава і подяка, хвала і поклін. Поклонимося і прославим нашого Спасителя і акця Божого, який викупив нас спас з ціною своєї смерті, дорогою жертвою. Амінь. Амінь.